Наша задача маленька. Наша задача стріляти, поражати врага. Доброго здоровья, братан. Здорово, красавчик. Ты надо потом завтра. Да. Наворотили. Доброго здоров'я. Добрий день. Якраз нема ложки з собою, ні, плова гарячого. Опять шукаємо. Опять машину подивитися, так? Проверяйте, чи вона там жива, так? Якщо що, може підкрутити. Вам ватники надо и бурки. Да ну еще пока я. Слышь, ну плов, наверное, на этот там. Так, а це поки я... Гарячий. Ставка голова. Ну це вже було, ще такого не було. Да я не знаю, тут Чи там будете обідати? чи, наверное, тут. Дай нам пережечь, мы тут Все. Там, ну, остальное, там консервы, там все туда повезем. Да, блядь, какие консервы в танке, дядя Саша? Дядя Саша, я не знаю, що ти. На. А ну держи, ось еще слазки. Давай. На. С Павлограда приехали земляков проведать. Давай тогда, слава Україні. Все, братан, берегите себя. Давай. Удачі вам, хлопці. Ребят, Все, дякуємо. Спасибі вам. сладости все там оставим. Все, крилам перемоги, там привіт передай. Обязательно. Жека, и на связи там звоните, что надо. М'ятко якось. Отак. Це хлопчик возить постійно нам. І бомбати. Иди, гощайся. А я їв тільки що пиріжки з яблуками. Ти не у нього случайно їв, бо це теж з яблуками. Більшенький, меншенький вибрати можна. З дому. Пирожка съел, что дома побывал, да? Да. Так, з перших днів війни воює. 24 лютого. Як погрузив на трави і погнали ми під Харків. Мава Рогань, Барвінка, ну, Під Ізюмом. під Ізюм, ну, Барвінка ви туди, да, по сторону Ізюма. Як тут взагалі вам? Дома на дивані було б легше. Есть свои трудности. Чтоб легко нельзя сказать. Война все выравнивает. Все здоровы у нас, все это самое. Комиссию прошел здоров. Иди, работай. С 17-го года безотрывно. Чоловіка вже виганяли по вулиці. Мені все одно залишився. А скільки вам років? Ну, уже седьмой десяток. Та ми з хлопцями з перших днів війни, ми вже до друга привикли, вже, ну, це наша земля, нам нема дороги назад. А позивні у вас є? Ну, екіпаж позивний. Як? Данді. Данді? А що Данді? Ну, мені так на навчанні придумали так. Ага. Був у нас боєць, придумав такий позивний, так він і залишився. Ага. Охотник на крокодилів. Звісно, читаємо, що наші прориви йдуть і звільнені селища, города. Це що? Артилерія ця їхня. Їхня? А куди летить? Оп, ось приход. Додому відпускають там 2, 3, 4, 5 днів. Це наші, це нормально. То коли ти звикаєш до спокою, потім тяжко адаптуватися. А коли от 2-3 дні ти вже тут все адаптувався, ти вже знаєш, звідки постріл, звідки вихід, де прихід буде, ти вже все. Ой, Боже. А у вас були тут, типа, за танком вашим полювали? Тут ні, тут фу. А ось на Ізюмському напрямку полювали. Там ми відробили 4 кабачка, 4 снаряди, почали одразу відход, тому що ми просто перед цим спалили їхню техніку. І вони дуже Обозлились. Да, дуже на нас чогось на нас вони і почали вилавлювати. 7 днів настолько, що тільки не працювало, що тільки не крило. Подводная лодка.
Подводная лодка единственная не было, да, которая по нам работала. А так, самое страшное это авиация. Чистый четверг у нас был перед Пасхой, вот в этом году это вообще. Но, видать, наши рідні там молилися, свечки держали. Там. Абара помогла, наверное, да, тоже? Прильот был, ночью обстрел. Оце було на окраїні Бахмута. Вичислили нашу техніку, де вона ночує, і ночью пытались накрыть. Один раз прошел запах такой, ну вот, металл об металл горелого было. И, бля, мы вылазим с танка, а у нас так с градов кассеты, вот так вот забор стоит, штакетник перед танком, прикинь. Право Ну, бруствера. Конечно, фотки не делали, было не до фоток, но факт в том, что вот в чистый четверг нас 7 дней простояли, но в чистый четверг нас вечером поменяли. И так вот вылазили, вот так вот забор с этих. Это, конечно, ну, жесть. Нормально это. Сзади это свои, это нормально. Оце така приспособа. То треба вже заварити. Ну як, чесно говоря. Саня, дай мне этого 3 в 1. Цукор. А от вместо Іра, цукру. згущенку давати? Ні-ні-ні. Полный? Да. А у нас есть такие экипажные, как оно правильно сказать, наше слово. Абаріг, да. Абара. Це сестра моя рідна прислала мені це слово абара. Це якесь там древнє, якесь славянське там чи, ну, в общем, в міг опасності, загрози, угрози там. Вот це слово. І у нас Є силу, відводи. да, от зло відводи там. І оце на слово нам приїлось к нам. І оце ми постійно, то есть, скільки працюємо, працюємо, постійно слово абара. І всі вже екіпаж поймає, розуміє, що зараз буде постріл. Ще є таке, що механік йде так, а ми йому абара, і він такий раз сразу, ну, щоб не розслаблявся. И как погода прием? Чисто, можешь подождать. Плюс принял тебя прием. По-моему, 61 год пошел, 61 год. И молодым фору даст, потому что и бегает, и штанги, и гантели. Большая боязнь, щоб що ти не побачиш, як дитина школу закінчить, як він поступив в інститут, дедом стати. Ну, это элементарные вещи, это каждый хочет. За себя это уже все боятся, но самая большая боязнь вот это не побачити родных, близких, любимых. Це вже і хлопці всі вже встали, всі устали, вже хочеться і додому, вже хочеться і мирного неба, і що ж ми здесь воюємо, а вони цивільні города. И так вот лазим недавно, да, в интернете тоже там смотрели, в России объявили могилизацию, как называют, да, и теперь ихние мамы, когда у нее 2 сына и забирают, и теперь она, блядь, стоит и там чуть ли не плачет. Ой, а в Украине что же есть там мамы, у кого дети воюют, погибли, мужья, сыновья. До них теперь наконец-то, может, дошло, что такое есть. А то, что они с 24 лютого вони кричали, блядь. Кончені. Ну, спецоперация, блядь. Пришли они помогать. Кто их просил, блядь? У нас вот каждый день, ну, прожили мы, отработали, защитили пехоту. Добрые. Эффективная работа была, результативная за день. Класс вообще. Дуже приємно, коли так от нам корректировщик передає там ввечері. Там. Хлопці, піхота дуже вдячна вам. Ну, вот это самая лучшая похвала. Там, что... Я же тебе рассказал, что у нас день был, где мы 144 снаряда за день шмалянули. Ты представь. Это что, загрузи, выстрели. Тут такая гора поддонов была, тут офигеть было. Ну, главное, чтобы это эффективно было, результативно.
Ну, бляха-муха, ви вже это, звезды Инстаграма, блин, и Поки ви то всю. Я не Бля, понял. когда-нибудь ваша доставка останавливается? Нет. 90. Да. Доставка кабачков. Смотри, а что ты? 1+? Да, тут плюс заряд 40-е. 40-е, все как положено. ЗСУ круче, чем доставка ГЛО. По всей линии фронта. Ира, ты хотела загрузку? Ему не мешать. А в курсі, що проти нас же ж Вагнера стоять? Ну, всі кажуть, да, що тут Ну, взяли Вагнер ж, воює. наші 20-ка, як ми в 20-ки були, то взяли одного, убитий. Убитий на ні на що. Наркоман. Він і не зрозумів, куди він попав, що його взяли. Таджик. 20 лет. 24 или 27 лет отсидки, прикинь. Тюремного стажу тільки. І оце Да. отакий освобождати йшов. А он, видать, на этом, ну, наркоман или в тяге был, или что. Его побратимы кинули и ушли с окопа, а он в окопе так и лежал. И разведка зашла, А що взяла. інтересно, нашого вбитого тут просили хлопці поміняти вбитого на їхнього Вагнеровця живого. Ні, Та кому він нужен? він не нужен ні нам, ні їм. Так они рассказывают нам, что они... ну, идут на нас, их убивают, а те, кто сзади, они прямо то по трупам и тоже идут. Це явно підчистка. То есть они, да, что они все какие-то нагашенные на чем-то. Що? Ну, по звуку чуть что направление. Ну да, все равно. Десь по городу работать. По промке десь там. Сейчас, я думаю, скоро будет работа, да? Начнем работать. Бо нам долго покурить не дают. А сколько раз? А? Сколько раз? Стрелять? Да. Сколько скажут. А где Санька нашего снесло? Санька где-то снесло. Повторю, это хорошо. Ну що, як думаєте, нормально лупашить? По цілі? Ну якщо просять повтори, то десь туди. 90 кабачков за сегодня уже. Как там? Это самая лучшая работа, да? Важка работа. На первые 10 лет. Давайте, слава Украине, героям слава. Слава ЗСУ.